Доброго вечора. В ефірі новини на UA: Миколаїв. У студії Володимир Степанов. Зараз коротко про головне у випуску. У одному з торговельних центрів Миколаєва сталася пожежа. На Миколаївщині запустили мобільний додаток «Пенсійний фонд у смартфоні». Муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» завтра на домашній арені прийматиме черкаські мавпи. У Миколаєві сталася пожежа у торговельному центрі. Займання відбулось у магазині «Взуття плато». Горіли дроти, а ймовірна причина пожежі – коротке замикання. Система протипожежного захисту у закладі несправна. До перевірок пожежної безпеки співробітників Державної служби з надзвичайних ситуацій адміністрація центру не допускала, говорить пресофіцер Головного управління ДСНС у Миколаївській області Артем Вагін. Одразу за підвищеним номером виклику до місця направлено відділення 2, 3 та 4 державних пожежно-рятувальних частин міста, чергову зміну оперативно-координаційного центру, автомобіль газодимозахисної служби аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління ДСНС України у Миколаївській області. Силами особового складу о 20:10 пожежу площею 15 квадратних метрів локалізовано, о 20:20 ліквідовано. Керівництво та адміністрація об'єкту систематично ухиляється від належного дотримання правил пожежної безпеки. Безвідповідальність керівництва та ігнорування ситуації минулої доби піддала ризику життя миколаївців. Наявна система протипожежного захисту знаходиться у несправному стані та не виконала свої функції щодо вчасного виявлення факторів горіння, їх гасіння на ранніх стадіях та організації оповіщення евакуації відвідувачів закладу. Спілкуватися з нашими кореспондентами адміністрація торговельного центру відмовилась. Капітальний ремонт зупинок, яких не існує. Адміністрація Корабельного району оголосила про ремонт зупинкових комплексів на проспекті Богоявленському поблизу Вірменської апостольської церкви. Вартість робіт – 2 мільйони гривень. Проте місць для посадки та висадки пасажирів там ніколи не було. За роз'ясненням ситуації звернулися до першого заступника голови адміністрації Корабельного району Олександра Гвозденка. Неправильно сформульована назва проєкту. Таку відповідь нам надав заступник голови адміністрації Корабельного району Олександр Гвозденко. Розповів про роботи, які планують виконати, та їхню вартість. Я хочу сказати, що фактично він називається «капітальний ремонт зупинок». Але він включає в себе дуже велику розв'язку, чому і вартість його становить 2 мільйони 300. Згідно цього проєкту ми робимо 2 рівні кишені, кожна згідно вимог більше 100 метрів. Тут далі встановлюється смуга безпеки, яка встановлюється посередині дороги. Вона дає можливість безпечного руху в обох напрямках машин. Далі будуть острівець безпеки, це пішохідний перехід, це тротуари і 2 комплекси зупинок. Це скляні зупинки за тим типом проєкту, який ми робимо вздовж проспекту Богоявленського. Ось цей обсяг робіт становить цю суму. Зупинки встановлять тут. На проїжджу частину нанесуть пішохідний перехід. Зараз найближча зупинка знаходиться в 600 метрах від церкви. Зупинковий комплекс встановлять на прохання представників вірменської спільноти у Миколаєві. У нас є велика вірменська діаспора, яка побудувала храм вірменський, який знаходиться у нас на перегоні. Було кілька звернень з 2016 року, що люди, які приїжджають на молитви, вони не можуть безпечно перейти дорогу в сторону Корабельного району і в сторону міста. Тому просили розробити схему безпеки руху на даній ділянці і зробити 2 зупинки в напрямку по парній і непарній сторонам. Сергій Шам'ян курирував зведення Вірменської церкви. Відвідує її щонеділі. Говорить, у Миколаєві живуть близько 5 тисяч вірмен. Усі вони мають безперешкодно та безпечно потрапляти на служіння. До церкви ми ходимо зазвичай по неділях. У році є 5 великих свят. У будні дні приходять 20-30 осіб. А у великі свята, їх 5, збираються 150-200 чоловік. Крім того, в будні дні відбуваються хрещення, відспівування. Частина приїжджає на машинах, а частина на громадському транспорті. Священик приїжджає на маршрутці. І кожного разу у нього проблема, щоб там зійти і перейти дорогу. Маршрутки не мають права там зупинятися і не зупиняються. Схему безпеки дорожнього руху на цій ділянці узгодили з патрульною поліцією. Замовник, адміністрація Корабельного району, надіслала до управління патрульної поліції Миколаївської області, а саме до відділу безпеки дорожнього руху, проєкт даних остановочних зупиночних комплексів. Він був перевірений, по проєкту зауважень не було, тому наш відділ безпеки дорожнього руху його погодив, тож очікуємо на початок будівництва. Участь у торгах на виконання робіт у Корабельному районі взяли 3 підприємства. Пропозиція жодного з них замовника не влаштувала. Повторні торги проведуть навесні наступного року. Світлана Кльосова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. У тестовому режимі на Миколаївщині запустили мобільний додаток «Пенсійний фонд у смартфоні». Які функції вже доступні і чи користуються ним містяни, дізнавались кореспонденти Суспільного. Суми нарахувань заробітної плати, а також перерахувань до пенсійного фонду по рокам. В мене інформація з 1998 року. Також інформація про пенсію, скільки відсотків, з чого вона нараховувалась і який стаж входить для нарахування пенсії. Вікторії Космачовій 53. Минулого року вона вийшла на пенсію. Досі продовжує працювати бухгалтером. Жінка каже, користуватися додатком «Пенсійний фонд у смартфоні» зручно. Не завжди є час відвідувати пенсійний фонд. Деякі питання виникають по ходу. Тому це дуже зручний додаток, ним дуже зручно користуватися. І та інформація, яка мене цікавить, я завжди зможу її знайти в цьому додатку. Мені зрозуміло, я думаю, не тільки мені це буде зрозуміло, дуже легко. Це складає майже 5-10 хвилин для того, щоб зайти на цей ресурс. Я думаю, що якщо це стосується більш старшого покоління, то їм зможуть допомогти їх онуки, діти. Немає труднощів в тому, щоб зайти на цей ресурс і ним користуватися. Пенсійний фонд у смартфоні доступний для завантаження користувачам системи Android. Для входу у додаток необхідний електронний підпис або логін та пароль, який надають у пенсійному фонді. Для громадян надається можливість, використовуючи свої гаджети, мобільні пристрої або планшети, отримувати дистанційно ті послуги, які надаються органами пенсійного фонду. Для застрахованих осіб надається можливість перегляду тієї інформації, яка знаходиться в Єдиному державному реєстрі застрахованих осіб. Це анкетні дані, це дані про заробітну плату, це дані про сплачені страхувальником внески. Це дані про набутий страховий стаж. Для пенсіонерів надається можливість перегляду інформації, яка міститься в електронній пенсійній справі. Це така інформація, як розмір пенсійної виплати, її складові, знову ж таки, той страховий стаж, який зарахований пенсіонеру при призначенні пенсії. Станом на 6 листопада 2019 року додаток встановило понад 10 тисяч користувачів зі всієї України. Поки програма працює у тестовому режимі, ще недоступна функція звернення щодо призначення або перерахунку пенсії. Адміністратором цього додатку є Пенсійний фонд України, тому всі ті особи, які вже установили на свої гаджети цей додаток і звертаються з відповідними питаннями або є якісь пропозиції щодо роботи даного мобільного додатку, то залишають відгуки свої, і кожен відгук відпрацьовується Пенсійним фондом України. Заступниця начальниці Головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області Ольга Галентовська каже, далі планують випустити додаток і на платформу iOS. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Завтра відбудуться два матчі чергового ігрового дня Української баскетбольної суперліги. Один з них у Миколаєві. Корабели, які перебувають на передостанній позиції турнірної таблиці, прийматимуть п'яту команду першості «Черкаські мавпи». Клуб з півдня України цього сезону перемагав тільки новачка елітного дивізіону харківських «Соколів». А наступні три поєдинки підопічні Віталія Чернія програли. Черкащани зіграли 7 ігор, 4 з яких завершили на свою користь. Саме команда Максима Міхельсона завдала єдиної поразки поточному лідеру чемпіонату «Прометею» з Кам'янського. Минулорічний результат особистих зустрічей Миколаєва та черкаських мавп – 2-2. При цьому команди обмінялися і домашніми, і виїзними перемогами. Цього сезону корабели та мавпи зустрінуться вперше. Гра відбудеться у спорткомплексі «Надія» 7 листопада о 19:00. На цьому у мене все. Бажаю вам гарного вечора. До зустрічі у наступних ефірах.